Цього літа Україна вперше у своїй історії прийняла закон про обмеження розповсюдження пластикових 297 пакетів. 297 рішення прийнято. Важлива новина світового масштабу і... Ніхто на неї не відреагував. Люди зайняті більш важливими справами. Планеті наступає жопа. Але жопа у стосунках селебриті цікавить людей куди більше. Тож ми вирішили подати новину про пластикові пакети у більш цікавий для людей спосіб. Зірвати стосунки із пластиковим пакетом. От такий флешмоб активно шириться в соціальних мережах українців. І користувачі повідомляють своїх друзів та підписників, що вони з пластиком більше не пара. Використовуючи життєві події Фейсбуку чи Інстамаску, кожен бажаючий міг заявити про завершення токсичних стосунків із пластиковим пакетом. Так, ми зробили величезну хвилю розлучень! І пакетик проявляв активність у відповідь, генеруючи нові та нові розлучення. Така поведінка принесла нам 300 тисяч реакцій на публікації. Всього було здійснено понад 10 тисяч публічних розлучень із пакетиком, серед яких були помічені відомі селебриті, популярні лідери думок, топові бренди і роботодавці. Та навіть один діючий міністр. Перша висока статистика розлучень стала приводом для національної гордості. З нульовим бюджетом ми зробили відмову від пластикових пакетів гучною новиною.